Графік руху громадського транспорту під час карантину вирішили розширити. З'являться додаткові ранкові рейси на тролейбусні маршрути 2 та 20, на трамвайні маршрути 12 та 19 додали по два виїзди о 5:40. На трамвайний маршрут номер 5 – один ранковий рейс о 5:45. Крім цього, збільшили кількість рейсів на автобусних маршрутах 4, 21, 43, 77. Втім, є і скорочення графіку. 14-й тролейбусний маршрут курсуватиме тільки у пікові години з інтервалом 18 хвилин. Всі ці змінення, по суті, в 99% связаны с увеличением количества либо оборотных рейсов, либо количества подвижного состава на маршрутах нашего города для того, чтобы в критические часы пик было все более удобно добраться работников критической инфраструктуры до места работы и обратно. Ежедневно мониторим ситуацию, которая происходит с транспортом в городе. Работники находятся на пассажирообслуживающих остановках в часах пик. И в связи с этим, то есть мы смотрим за ситуацией и вводим некие коррективы в работу общественного транспорта.